Будем сами высказывать для Господа благодарность за Его милости, за Его силу, которую Он посылает нам. Мы будем молиться. Но прежде я бы хотел, ну так, поблагодарить всех тех, кто участвовал вчера в детском выезде. Вчера проходил детский выезд воскресной школы, около 100 детей. Наши братья и сестры, учителя вывозили на природу, имели очень-очень хорошее общение с ними. И было и собрание, были и проповеди, молитвы, были игры для них. И я так спрашиваю, как относятся, и все в таком как бы большом воодушевлении говорят: очень хорошо прошло, Бог нас сильно благословил, и мы очень рады этому дню. Через то я бы хотел поблагодарить всех, кто участвовал в том, наших поваров, кто там помогал с пищей, учителей, кто вкладывал себя в служение в это, с детьми, потому что детей много, надо определить время, внимание, и чтобы было все организовано и правильно. Через то мы благодарны Богу и каждому из вас, кто смог вложить себя в это служение. Это важно, это ценно. И может быть оно, знаете, не так что-то большое. Где-то там выехали один день, кажется, что здесь особенного. Но я знаю, что каждое маленькое дело, какое бы оно ни было, если оно сделано во имя Бога, оно приносит благословение. Оно печали не приносит и к разрушению не приводит. Оно только приводит к созиданию, потому пусть Бог благословит всех нас. Я читаю пару стихов из книги «Деяний святых апостолов», и мы помолимся. 17 глава «Деяния святых апостолов», 27 стих. «Дабы они искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли, хотя Он и недалеко от каждого из нас». Братья и сестры, слово, которое было сказано грекам, к людям, которые жили в Афинах, это слово говорил апостол Павел и говорит, чтобы все люди могли искать Бога, не ощутят ли Его. Вот это слово, братья и сестры, не ощутят ли Его. Ощутить. Можно так сказать, как бы потрогать руками. Потому что, когда человек, допустим, не имеет зрения, и он трогает стаканчик воды, как вот тут стоит на кафедре, он ощупью как бы его трогает, не ощутит ли его, не найдет ли как бы его. То есть, я хочу сказать, братья и сестры, что есть такой момент, когда Бога можно потрогать. Но это как бы образно сказано. Но Его можно ощутить, прочувствовать полностью своим сердцем, своим умом, прочувствовать Бога, что Он реальный, что Он живой, что это не просто сказка какая-то, которую рассказывают где-то люди. Его можно ощутить. И написано, чтобы они искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли, хотя Он и близко от каждого из нас. И вот как часто мы, люди на этой земле, проходим мимо Бога, Он рядышком, и мы не можем почувствовать Его. Не можем почувствовать, почему? Потому что согрешаем, потому что делаем что-то неправильно, потому что не поступаем по Слову, не ищем лица Божьего, не пытаемся Его найти и не ощущаем, не можем потрогать Его, как бы духовно прикоснуться к этой благодати, к этой силе, потому что ну, так относимся к этому. А Бог, Он рядом с нами, Он рядом с нами. И мы имеем полное право сегодня искать лица Божьего, и чтобы прикоснуться к Нему и ощутить Его на себе, на своей душе, на своем сердце, какой Бог реальный и сильный, и какой Он благословенный. И я призываю нас, братья и сестры, ощутить лица, ощутить Господа сердцем своим. Призываю нас поискать Его в самом начале этого служения. Пусть не будет формальной наша молитва,
Пусть каждый из нас от сердца скажет: Господь, я хочу прикоснуться к Тебе. Я хочу ощутить Тебя своим сердцем, своей душою. Пусть, может быть, в наших словах несколько только слов нашей речи, но пусть они будут искренними. Господь, я ищу Тебя. Откройся ко мне, чтобы я почувствовал Тебя, Твою близость. Давайте мы помолимся. Встанем на наши ноги и призовем имя Божие. Господи, Ты есть добрый, любящий Господь. Ты есть сильный Бог, который рядом с нами. И, Господи, как часто мы проходим мимо, занятые своей суетою, своими делами, Господь. А Ты такой близкий каждому из нас. В Духе Святом Ты протягиваешь свою руку, Ты стучишься в сердце наше, Господь. Ты желаешь, чтобы мы сегодня были близки к Тебе, а мы свой взор опускаем на землю, и мы ищем чего-то земного, и не пытаемся ощутить Тебя, найти Тебя, Господь. Не ищем Тебя, Боже. Прости, но в этот момент, сегодня, в этом служении, Господь, мы еще раз говорим: Господь, приди в наше сердце, Господь. Приди в наше сердце, Иисус, аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь. Керемен легла бидесте берементус. Керемен легле менешада лабиде рекесте ремене глеба дерементус. Аллилуйя Тебе, Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь. Боже, я так благодарный Тебе, Иисус. Ты касаешься моего сердца сейчас, слава Тебе, Боже. Я хотел бы, чтобы каждый человек, Господи, ощутил близость Твою, Господь. Ведь Ты близко от каждого из нас, Боже, благослови народ Твой, Иисус. Господь мой, Бог мой, прикоснись к сердцу каждого вот так просто, без наших особых усилий, Господь, ибо Ты близкий. Прости нам все наши согрешения, но, пожалуйста, благослови наше сердце, Господь. Наполни нас Своим Духом Святым, Иисус. Благослови нас, Отец, мы просим Тебя, дай нам почувствовать сердце свое, что Ты добрый, что Ты рядом с нами, что Ты не оставляешь нас, Господь, но желаешь благословить, Слава Тебе, Господь, слава Тебе, Бог мой. Я прошу Тебя, Бог милосердный, пусть в этом служении особо действует Твой Дух Святой. Может быть, не в громкой молитве, но в Твоем действии, Господь, в Твоей силе, которая будет приходить в наше сердце и наполнять через Слово Божье, когда мы его слышим и умиляемся сердцем своим, и Ты благословляешь нас в этот момент. Помоги нам, Господь, и благослови нас. Когда будем слышать пение, пусть это пение Божие проникнет в душу нашу. Господь, наполни это пение своей благодатью, Иисус. Иисус, благослови, прошу Тебя, Боже, благослови народ Твой, благослови всю церковь, благослови это служение, Иисус, во славу Твою, для нашего назидания, для нашего подкрепления, благослови, Господь, да будет прославлено имя Твое. Бога нашего, Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Oh.
Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо слава Богу. Ми проспівали такий чудовий псалом, автор якого каже: «Вірному бути, дай тобі, мій Боже». Дорогі брати і сестри, і дійсно, і під час цього співу мені спомнились слова, такі, які сказані були Ісусом Христом, що Він построїть церкву, і врата ада не одоліють її. Скажемо слава Богу. Дорогі брати і сестри, сам Господь Ісус зайнявся цим созиданням діла свого на землі, церквою своєю, на всіх континентах. І люди, народ Божий, збираються, славлять Його ім'я, приближаються до Нього. І Він, брати і сестри, нас доведе до тої славної кінчини, де Він забере нас від цієї землі. Давайте ще раз скажемо слава Богу. Наш Господь є чудний і дивний. І ми, брати і сестри, ідя по цій землі, ми получаємо дуже багато від нашого Бога, дуже багато предупреждень, дуже багато помощі від Нього, то що без Нього ми не можемо робити нічого. Тільки з Ним, тільки з Ісусом Христом, тільки з Його помощю, тільки з Його рукою сильною ми можемо пройти. Одне, брати і сестри, нам потрібно бути слухняними Його вказівкам. Нам потрібно бути уважними до того, що Господь говорить до нашої душі і до нашого серця. І іменно сьогодні, брати і сестри, я хотів би разом з вами пороздумувати про те, про над чим сам роздумував, іменно про послушання. Я прочитаю для початку нашого роздуму два місця Слова Божого. Третє послання святого Івана Богослова, 4 віршик. «Для мене нет більшої радості, як слышать, що діти мої ходять в істині». І друге місце писання буде Ефесянам 6 глава, з 1 по 3 вірш. «Діти, повинуйтесь своїм родителям в Господі, ібо сего требує справедливість. Почитай отца твоєго і мать. Это первая заповідь з обітованням. Да буде тебе благо, і будеш довголетен на землі». Дорогі брати і сестри, ці два місця Слова Божого, де апостол Іван в першому говорить, що для мене, та він говорив іменно як духовний батько, він каже, як для мене нема більшої радості, як бачити, як чути про те, що діти мої ходять в істині. Знаєте, ми в прошлу неділю мали це славне служіння, де ми наблюдали, як цих 21 душа, молоді брати і сестри, входили в ці води, і вони приймали цей заповідь з Богом, вступали в заповідь з Богом. І, знаєте, раділо моє серце, хоча там не було моїх дітей, вони ще маленькі, але разом з моїми братами і сестрами, які своїх дітей впускали в ці води цього озера, раділо моє серце. І я вірю в те, що це була не лицемірна радість батьків, не лицемірна радість церкви, де ми бачили дітей цих батьків, які входять в ці води, які послушні для Слова Божого, які пізнали Господа і Ісуса Христа. І дійсно, батьки не лицемірно радуються церква у тому, що поповняються ради народа Божого. І батьки завжди бажають як найкраще своїм дітям. Якщо даємо якийсь совіт, якщо навчаємо, якщо наставляємо, якщо стараємося щось підсказати, то це від щирого серця і від любові, то що бажаємо їм як найкращого. І ми бачимо, брати і сестри, про те, що апостол Павел через Дух Святий багато давав таких для церкви Божої всяких настанов. І для різних людей давав апостол Павел настанови, для єпіскопів, для діяконів, для пресвітерів, для різних сословій людей. І от в одному місці він напоминає оцю заповідь Божу. Він її так якби повторює. Цю заповідь, яка є в старому заповіті. І ця заповідь про почтення отця і матері. Каже, почитай отця і мать, да буде тебе благо, і будеш довголетен на землі. Послушання саме по собі, воно є великим благословенням для дітей. Коли батьки говорять, що то для дитини, і дитина це слухає і виконує це є велике благословення для дитини, коли дитина слухається своїх батьків. Брати і сестри, діти обов'язані слухати своїх дітей. Це є обов'язок для дітей, і коли діти слухають своїх батьків, вони їх повинні слухати до тих пір, поки вони живуть на землі. Поки батьки є, поки вони совєтують, поки вони говорять, діти повинні прикласти своє вухо до настанов, які говорять батьки. Але якщо случається таке, коли батьки, вони по
закінчиться їхнє життя на землі, і вони відходять в вічність. Все рівно, дорогі брати і сестри, ці добрі настанови, які батьки вкладали своїм дітям, даже старшим, даже, може бути, вже своїх дітей воспитали, але ці добрі настанови, які батьки давали, ми повинні їх виконувати. Ці настанови про страх Божий, настанови про те, як іти в житті, як жити своє життя, ми повинні ці добрі хранити в своїй добрій пам'яті. І я, брати і сестри, хотів би разом з вами подивитися на одну таку сім'ю, або, так сказати, на одну таку родину, хоча таких багато є прикладів в Біблії. Можна сказати про Іосифа багато, він був послушний. Багато був послушний Давид для свого тата. І багато інших прикладів ми можемо яскравих приводити. Але за недостатком часу ми подивимося тільки на одну сім'ю, які поважали свого тата, які поважали свою сім'ю. І подивимося, як Бог реагував на таку слухняність тих дітей. Це буде записано в Єремії, 35 глава. Я буду читати з першого віршика і виборочно. Слово, которое було к Єремії от Господа, в одні Іоакима, сина Іосії, царя Іудейского. Іди в дом Рехавітов, і поговори з ними, і приведи їх в дом Господень, в одну із комнат, і дай їм пить вина. Я взяв Іазанію, сина Іеремії, сина Аваценії, і братів його, і всіх синовей його, і весь дом Рехавітов, і привел їх в дом Господень, в комнату синов Анана, сина Годолії, чоловіка Божия, которая подле комнаты князей, над комнатою Маасеї, сына Селумова, стража у входа, и поставил перед сынами дома Рехавітов полные чаши вина и стаканы, и сказал им, пейте вино. Но они сказали, мы вина не пьем, потому что Ионадав, сын Рехава, отец наш дал нам заповедь, сказав, не пейте вина ни вы, ни дети ваши вовек, и домов не стройте, и семян не сейте, и виноградников не разводите, и не имейте их, но живите в шатрах во все дни жизни вашей, чтобы вам долгое время прожить на той земле, где вы странниками. И мы послушались голоса Ионадава, сына Рехавова, отца нашего, во всем, что он завещал нам, чтобы не пить вина во все дни наши, мы и жены наши, и сыновья наши, и дочери наши, и чтобы не строить домов для жительства нашего, и у нас нет ни виноградников, ни полей, ни посева, а живем в шатрах, и во всем слушаемся, и делаем все, что заповедал нам Ионадав, отец наш. И с 18 вершика и до конца. А дому Рехавитов сказал Иеремия, так говорит Господь Саваоф, Бог Израилев, за то, что вы послушали завещание Ионадава, отца вашего, и храните все заповеди его, и во всем поступаете, как он завещал вам. Зато так говорит Господь Саваоф, Бог Израилев, не отнимется у Ионадава, сына Рехавова, муж предстоящий пред лицом моим во все дни. Дорогі брати і сестри, ця історія була не в самі хороші роки народу Ізраїлєва. Ми знаємо, що було глибоке відступлення від істини Божої. Відступив народ ізраїльський. Вони відступили від того, що Бог заповідав в законі. І Бог наблюдав за картиною, за своїм народом, як вони відступали. І я вірю в те, що очі Божі, вони зупинилися на цьому сімействі Рехавітов. І Бог, коли подивився на це сімейство, він що-то замітив особливе в цих людях. Я не знаю, яке було їхнє ходіння перед Богом лічне, але Бог побачив те, що ці люди були по-особливому послушними для свого тата. Бог замітив те, що вони є предані для того, що заповідали їм отці. І Бог каже до Єремії, до великого свого пророка, Єремія, піди в той дім і позви їх в храм, призви їх іменно сюди, до храму. Пророк Єремія, великий муж Божий, іде до цих рехавітів, призиває їх в храм. І написано, що приводить їх в комнату чоловіка Божого, біля комнати князів. І він предлагає їм і каже, сини Рехавітов, от вам великі стакани вина, от вам стаканчики, наливайте і пийте вино. І ми бачимо про те, що незважаючи на те, хто говорив до них?
Вони знали Єремію, що це був великий пророк Божий. Незважаючи на те, де вони знаходилися, в храмі Божому, в цьому домі благочестивого чоловіка Божого, і незважаючи на те, що вони були в таких знаменитих покоях, де були князя вокруг, ми бачимо, що вони відмовилися. Вони сказали, що вони не будуть пити вина, того, що так їм заповідав батько Іонадав, син Ріхава. Чому ріхавіти відмовилися? Що заставило? Який був мотив їхній? Чому вони відмовилися від вина? З поваги до свого тата. Тато їм сказав, вони послухали це слово, і вони його не пропустили так просто. Вони це слово положили глибоко в серці і согласували між собою, що будуть дотримуватися. І батько ж заповідав їм такі речі, як зовсім не пити вина, не строїти домів, насіння не сіяти, виноградників не розводити. І не просто не розводити виноградники для свого употреблення, але навіть не розводити виноградники і не мати їх. Тобто не мати їх для того, щоб був якийсь оборот для бізнеса. І вони, брати і сестри, сказав їм також ще, щоб вони не строїли домів, а жили в палатках. Зовсім ніякого комфорту, зовсім ніякого удобства. Нема домів, нема жити просто в палатки, вести кочівний образ життя. Але, брати і сестри, вони цю заповідь, таку незручну заповідь від свого тата, вони її взяли і вони її несли во всі дні свого життя. Їм було незручно це нести, адже Бог, коли виводив євреїв, привів цю землю, Бог пообіцяв для євреїв, сказав, що ви, коли прийдете в нову землю, я вам дам землю, де буде вино, я вам дам землю, де будуть доми, ви їх не строїли, але ви будете жити в тих домах, ви будете мати все, ви будете мати поля, ви будете мати виноград і ви будете мати все. Але незважаючи на те, що Бог заповідав це все для свого народу, сини ріхавітів почитали слово свого батька. Вони ущемили, так сказати, себе у цьому всьому комфорті. І ми бачимо, брати і сестри, що навіть незважаючи на те, що це не був гріх, незважаючи на те, що всі окружаючі євреї, вони це робили, вони купляли доми, вони мали все для свого життя і благочестя, але вони рішили і постановили в своєму, так сказати, серці не робити так і не поступати заради поваги до свого тата. І саме, що я хотів підмітити, що не тільки синов'я Ріхава, але вони самі свідчать і кажуть, що не ми не п'ємо вина. І це все не робимо, що батько заповідав, не жони наші, не синов'я наші і не дочеря наші. Тобто ніхто, хто входить в наш дім, вони не споживають цього заради того, що наш тато це нам заповів. Подивіться, дорогі брати і сестри, як високо вони оцінили свого тата, як високо вони оцю заповідь свого батька привознесли, так сказати, це, і ущемили себе. І, брати і сестри, Бог, подивившись на цих людей, Він вподобав їх. Богові понравилось оце послушання, Богові понравилось оця іскреність, з якою вони слухали свого земного тата, цю заповідь виконуючи, що слухайся своїх батьків. Да, їхнього тата вже не було в живих, але ця заповідь була для синів Ріхава живою. І Бог, ми чули, як я зачитав, велико благословив цей род Ріхава за покірність для свого тата. І сказав Господь, що не отніметься муж, предстоящий пред лицом моїм у синів Ріхава, во всі дні, завжди, на всякому місці буде той муж, який предстоїть перед лицом моїм. І Бог не просто сказав, що не переведеться цей рід, вони не зникнуть, не будуть уничтожені, але вони будуть предстоятелями перед моїм святим лицем. Дорогі брати і сестри, сьогодні до нас всіх, до молодіжі, до старших, звучить Слово Боже. І Бог сьогодні бажає, щоб сьогодні, в наші дні, ми, може бути, брали оці полезні уроки і цінили нашими батьками. Цінили іменно тим, що батьки говорять, їхніми настановами, їхніми напутствіями, може бути, їхнє напутствіє є таке, знаєте, може бути, неудобно сіме. Може бути, в чому-то воно ущемляє молодих. Може бути, в чому-то воно не дає такої свободи. А молодим здавалося б, слухайте, то ми могли б те чи інше, і був би успіх. Дорогий брат і сестра, візьми собі на вооруження Слово Боже. Візьми приклад собі із мужів Божих, які постановили в серці своїм слухати батька. І Бог велико їх благословив. Дорогі старші, брати і сестри, може ваших батьків вже давно нема, і може бути давно, вже роки пройшли,
Але, дорогі брати і сестри, пам'ятайте настанови добрі своїх батьків. Пам'ятайте настанови, і коли батьки призивали до страху Божого. Давайте вспомнимо ті настанови, може би, ті, які батьки призивали до того, як ходити перед Божим лицем в страхі Божім. Вспомнимо ці всі настанови, дорогі брати і сестри, і не забудьмо їх. Носимо на скрижалях свого серця, вчимо своїх дітей цьому, щоб діти наші, род весь грядущий, бачили те і знали те, як потрібно Бога чтити і як потрібно служити Богу. Я також ще хотів би провести одненьку паралель, що в нас є не тільки фізичні батьки, в нас є духовні батьки, в нас є ті батьки, які преподавали нам Слово Боже, ті батьки, може бути, які були пресвітерами, єпіскопами, діаконами, і ми помним їхні настанови, може бути, їх вже нема на землі, але, брати і сестри, вони преподавали нам науку Божу, і Слово Боже говорить до нас, євреям, в 13 главі, помінайте наставників ваших, пам'ять про них, яку науку вони вам преподали, і дивлячись на кончину життя їх, подражайте вірі їх. Дорогі брати і сестри, хай поможе нам Бог провірити себе сьогодні, як я хожу перед Божим лицем, чи соблюдаю я те, що заповідали мені батьки, може бути, перед своїм відходом, чи соблюдаю я те, що мені батьки заповідають кожного дня. Якщо ж ні, дорогі брати і сестри, сьогодні в нас є час провірити себе і покаятися перед лицем Божим. І може, коли Господь буде обозрювати нашу місцевість і подивиться на наших молодих братів і сестер, подивиться на наших старших і скаже, да, ці люди є ті, котрі чтуть слова своїх батьків. Це є люди, які чтуть заповіді Господні. І Господь велико благословить. Встанемо для молитви. Амінь. Аллилуйя, Ава Отче. Аллилуйя, Кера Хлеба Назгента, Лотрама наш, Аллилуйя, Ава Отче. Я дякую Тебе, Господи Боже, і благодарю Тебе, Ава Отче, за Твою ласку, за Твої милості, за Твої огради, Боже, Аллилуйя, слава Тобі, Боже, за Слово Твоє, що Ти сьогодні, Господи Боже, совітуєш, Господи Боже, сьогодні совітуєш нам бути, Господи Боже, послушно своїм батькам, послушно, Господи, заповіді, які вони дають, Ава Отче. Керемене гента вофремене жгет на флуриш, алілуя, Ава Отче. Керафлемене згут на флуриш, алілуя, керафлемене ж, алілуя, Ава Отче. Господи, освяти нас, де ми, Господи Боже, буваємо послушні. О, Дух Божий, керемене ж, аргонта лафремене з гента вофремене ж, алілуя. Ава Отче, коремене з гента вофремене ж, алілуя. Ава Отче, кров завета подай, Отче, керафлемене ж, гента вофремене ж, алілуя. О, ремене гента, луфремене ж, год на фурис, алілуя, Ава Отче. Господи Боже, благоволи і благослови, керафлемене ж, год на. Аргона неба, корафлемене ж, гента, Ава Отче, Господи Боже, благослови. Ава Отче, керафлемене ж, алілуя, Ава Отче. Аргента луфремене ж, гента луфремене ж, алілуя, Ава Отче. О, ремене ж, гента луфремене ж, гента луфремене ж, алілуя. Ава Отче, во ім'я Ісуса Христа, Боже, поможи ходити про Тобою, чистоті в святості, Господи Боже, хранити заповіді Твої. Ава Отче, керафлемене ж, гента. Ава Отче, аргана неба, керафлемене ж, алілуя. Ава Отче, керафлемене ж, год, нефлурис, гінта, луфремене ж, алілуя. Ава Отче, керафлемене ж, год, нефлурис, алілуя, благослови, Господи Боже. Ава Отче, керафлемене ж, год, нефлурис, алілуя, Ава Отче. О, ремене ж, гента, луфремене ж, гінта, нефлурис, алілуя, Ава Отче. Ава Отче, во ім'я Ісуса Христа, благослови, Боже, і прибудь з нами. Ава Отче, о, Дух Божий, керафлемене ж, гента, луфремене ж, алілуя, алілуя. Боже наш, у цей вечірній час ми пристоїмо перед лицем Твоїм святим. На цьому місці ми, церква Твоя, діди, і народ Твоєї пастви зібралися перед Твоїм святим лицем, щоб, Господи, взискати лиця Твого, щоб послухати від Слова Твого. Боже наш, і Ти сьогодні від самого начала говориш до нас, Ава Отче, ми дякуємо Тебе, Господи, за Твої настанови, які Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Боже, і Ти ці всі настанови дав для нашого же блага і для нашого духовного щастя. Боже наш, благослови, благослови нашу молодь, Боже мій, благослови наших підростків, наших дітей, щоб, Господи,
Господи, Боже, настанови, які дають батьки, Господи, які даємо ми, Господи, щоб ці настанови, вони могли бути приймаємі ними. Боже, поможи бути послушними для дітей, для молодежі, для підростків, Боже, поможи нам, Господи, старшим, бути послушним настановам Твоїм, які ми чуємо з Писання. Во ім'я Ісуса Христа, Боже наш, поможи нам, Господи, ходити перед Тобою так, як ходили праведники, раби Твої, Господи, і унаслідували великі благословіння, унаслідували велику благодать від імені Твого Святого. Боже, благослови нас. Ава, Отче, нехай благодать Твоя і нехай присутність Твоя свята, Боже, зміцнює серця. Боже, даби слова Твої святі, які звучать з цього місця, Боже, могли знаходити місце в серці, Боже, і приносити свої плоди. Во ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови це служіння і надальше. Прибудь з нами, Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Господь, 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 Господ
Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, я восхищаюся, як хор співає во славу Господа, і молодіжний хор. Одне тільки, всіда так кажу для молоді, молодіж, моє серце болить, що у нас багато молоді є, способні молоді, які мають талант співати, але місця ще є в хорі. Ще раз кажу, колись була проблема, що місць не було, сьогодні друга проблема. Молодіж, ідіть, співайте во славу Господа. Співайте. Я радуюсь тоді, коли молодіжний хор співає в славу Божу, коли вони тут на сцені, батьки ваші радуються. На ваше майбутнє благословенне. Багато хористів бачите, особливо навіть в цьому році. Вийшли заміж, поженилися, ну і, звісно, вони вже переходять в хор другий, там, де молоді сім'ї. А ці місця оставили для вас, освободили. Так що, будь ласка, приходьте на співанку, вчіться, співайте во славу Господа. Бог наш достойний, щоб його стройно, прекрасно прославляли наші хори. Хай Бог благословить вас. Зараз Руслана і Сніжана, будь ласка, заспівайте же псалом. Після чого Саша Федорчук, який відвідав нас, який трудиться з дітьми вже довгий час, оставив Америку, поїхав на Україну і там трудиться серед дітей. Він буде говорити своє слово. Проповідник один із зібрання йшов і в душі сумував. Члени церкви байдужі, сам зовсім став безсилий, вогню в слові нема. Хлопчик ось при дорозі, що себе забавляє, на коліна стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах найкраще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи добрі, чи біді, ти молись у житті, на колінах все краще. На коліна все краще, на коліна все краще. Чи в добрі, чи в біді, ти молись у житті, на коліна все краще. Ось він думати став над словами, що чув, немов хлопчик, що знав. Скоро день проминає, темна ніч вже вітає, а заснути не міг. Все забути бажав, інших дум він шукав, та спокою нема. Перед ним те дитя, все стоїть, промовляв, на колінах найкраще. На колінах все найкраще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в біді, ти молись у житті, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. На коліна все краще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог духа зіляв, церкву всю об'єднав. У байдужих людей ревність знов запалив, каганці засвітив. Пастор духом ожив, хлопця він похвалив, на колінах найкраще, на колінах все краще, на колінах все краще. На колінах все краще,
на коліна все краще, на коліна все краще. Чи в добрі, чи в біді, ти молись у житті, на коліна все краще. Слава Господу! А, шановні брати і сестри, я хочу прочитати одне місце з Біблії. Це притчі, 18 розділ, 21 вірш. Дуже радий бути тут. 18:21 написано так. Смерть і жизнь во власті язика, і любящі його вкусять від плодов його. Знаєте, шановні брати і сестри, я вірю, що Бог подарував в моє серце таке слово, де ми трошки поговоримо, що ми говоримо людям, які є навколо нас. Якраз написано тут в притчі «Смерть і жизнь у власті язика». Да? «Смерть і жизнь у власті язика». І можемо далі. «Хто ж кохає...» назад, 21 вірш. Смерть та життя у власті язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Цікаво на українській мові. Знаєте, смерть та життя у власті язика. Це значить, що люди своїм язиком можуть говорити і прокляття, і благословення. Вони можуть і благословляти, і проклинати, і погані речі говорити, і хороші. Є які люди, які стараються говорити тільки хороші речі, є люди, які бачать тільки погане людей, які навколо їх. Ви знаєте, коли я готував цю проповідь, я пішов на інтернет, почав шукати, що ж люди думають про нас, що ми інколи думаємо друг про друга. Тому що моя ціль або моя тема, що Бог думає про нас. Що Біблія говорить про нас. Тому що часто буває таке, що ми починаємо думати про себе, так як люди думають про нас, і, оказується, ми можемо ошибатися. Ми можемо помилятися дуже сильно. Тому що насправді самоправдиве слово і самоправдива істина, яка є на цій землі, це є Слово Боже. Якраз коли ми дивимося на Слово Боже, тоді це буде самоправдиве то, що ми можемо через призму, через Слово Боже дивитися на себе. Тому що Слово Боже, воно самоправильно говорить про нас. А інколи ми самі за себе можемо думати неправильно, і інколи люди навколо нас самі за нас також можуть думати неправильно. І це дуже важливо, що ми наблюдали, що ми говоримо своїми устами. Тому що ми можемо своїми устами і благословити людину, або своїми устами і обідати людину. Тому що наші уста, вони як меч, да? Вони смерть і життя написано у власті язика. Ти можеш своїми устами щось сказати, і потім думати, як вже повибачатись за те, що ти сказав, і ти обідив, і ти дуже сильно обідив, або сказав якусь неправду. А Біблія говорить, що всяка неправда, всяка клівета, це погано, да? Це так само великий гріх. І чому я починаю про це говорити? Тому що ми працюємо з дітьми-сиротами, і зачастую, дуже так часто получається, що коли ці діти вони приходять в інтернат, то за них говорять дуже погано. І за них в їхнє майбутнє, в їхнє життя люди, які є навколо, вони говорять не дуже добрі речі. Одного разу, я пам'ятаю, я приїхав в один із інтернатів, і одна вчителька, і вона говорить, ти знаєш, ось цих дітей нічого не буде. От вони виростають, після інтернату дуже через короткий час вони підуть в тюрму, вони будуть на вулиці, вони будуть бомжами. Потім їхні діти, якщо вдруг вони народять дітей, їхні діти, вони теж прийдуть в цей інтернат, тому що це є покоління. Ну, це такі діти, і з них нічого не вийде. Вони, як по-американськи кажеться, hopeless, тобто вони безнадійні. І я слухаю її, що вона говорить, і вона там ще погані речі говорила, що вони там тупі і так далі, і всі там гірші слова. І я слухаю її, думаю, що ж ви таке говорите? І діти навколо слухають, чують. І я взяв її в сторону, і я кажу, слухайте, давайте відійдемо трошки в сторону, тому що ці діти чують, так неудобно, що ж ви говорите за них, за цих дітей? Вона каже, не переживай, вони це все знають.
А я думаю, ти вже їм сказала перед цим. І через того вони вже знають, що вони безнадійні, що вони виростуть, і з них нічого не буде. Але ви знаєте, що я замітив? Що в нашому обществі, в українському, або там російському, хто звідки переїхав, особливо там старше покоління, ми не привикли хвалити своїх дітей, своїх особливих дітей, своїх собственних дітей. І вони кажуть, не хвалити, тому що якщо ти похвалиш, то вдруг він возгордиться. А гордость – це ж погано, так? Да? І через то хвалити не треба. Через то хороших речей ми не говоримо, що ти красивий, ти добрий, в тебе все получиться, Бог тебе благословить, а наоборот. Який ти поганий, ти оцінку погано приніс, і, можливо, ви чули такий випадок, тюрма по тобі плаче, да? Хтось там може сказати, і ти безстижий, ти безсовісний. Хто чув, що його в хаті коли-небудь сказали на дитину, ти безсовісний? Давайте не будемо підкривати руки, не будемо піднімати, але, ну, насправді, такі речі, як будто би, ну, не то, що там тюрма по тобі плаче, це вже така, ну, це вже дуже грубо, а якісь такі трошки є м'якші речі, які іноді проскакують в сім'ях, іноді проскакують такі м'які речі, але коли ти внікнеш, що ти сказав, або коли ти внікнеш, що на тебе сказали, і думаєш, ти ж такого не хотів би. Ти ж не хотів би, щоб твоя дитина вона була безсовісна, правильно, да? Ти ж не хотів би, щоб твоя дитина була безстижа, щоб твоя дитина була, ну, якась така там відстала, або ще щось. Ну, але ти якось, ну, якби нехотя сказав, і деякі кажуть, ну, я не мав в виду те, що я сказав. А потім ця дитина виростає, і вона має дуже занижену самооцінку. Вона не вірить в те, що Бог може щось там через неї зробити. І взагалі, вона дуже... якби сказати, сама себе супер занижує. Чому? Тому що інколи ми посіяли якесь неправильне слово, яке ми не повинні були сіяти в цю дитину, не повинні були говорити, але ми інколи можемо сказати. Але коли ми дивимося в Слово Боже, то якраз що Біблія говорить про нас? Дуже багато речей є, які написані в Біблії, в Старому заповіті, в Новому заповіті, що Біблія говорить про нас, про людей. Біблія говорить Ефесянам, 2 розділ, наприклад, і 8 вірш. «Ібо благодатью ви спасені через віру, і це не від вас, Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, ібо ми Його творення, создані во Христі Ісусі на добрі діла, які Бог предназначив нам ісполняти». Ми Його творимо. Ми люди, які створені по образу, по подобію Божому. Слава Богу! Знаєте, Бог любить кожного з нас по-особливому. І так трудно, можливо, для нас це легше доказати, але особливо сиротам так трудно доказати, що Бог їх любить. Так трудно, щоб вони зрозуміли, що Бог їх любить. Я би сказав би, вже ми служимо дітям до 19 років, я би сказав, що без Божої благодаті, мабуть, це навіть неможливо доказати дитині-сироті, що хтось її любить. Чому? Тому що дитина, вона відчуває, що її кинули, що вона, якби, залишена обществом, залишена людьми, залишена старшими. І вони просто не вірять старшим людям, вони просто не вірять. І це для них дуже трудно сказати і доказати їм те, що хтось їх любить, що хтось може їх цінити, що вони є цінні. А насправді, коли ми дивимося Слово Боже, то кожен з нас, коли ми дивимося через Біблію, то кожен з нас, він є дуже дорогоцінний. І я дуже вдячний Богові за те, що ми є такі цінні в очах Божих. І інколи, можливо, навіть в людей, які віруючі, які вже давно віруючі, давно з Богом, але інколи, можливо, приходить така думка, та я не цінний, та взагалі я не знаю, чи що з мене вийде. Та взагалі я не знаю, і навіть трошки починаються сумніви. Я не знаю, чи хтось мене любить, і не знаю, наскільки мене Бог любить. Можливо, Бог любить когось другого більше, тому що Він когось другого більше там благословляє, ніж мене. То хочу сказати, що це є неправильна думка. Але Біблія каже, що Бог полюбив всіх людей, що Бог полюбив кожного з нас, що Бог дуже сильно не просто нас, як церкву, навіть як, ну, як людей всіх, а Бог любив, полюбив тебе особисто, тебе просто так сильно, що віддав Сина свого, Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов і пострадав за кожного з нас, щоб ми, прийнявши Його в своє серце, мали життя вічне. Слава Богу! І, знаєте, ми дивимось з цими дітьми-сиротами, я сказав, дуже трудно доказати їм, що їх Бог любить, і вони
себе не поважають, мають дуже занижену самооцінку. І ми не знали, як це робити. Тому що зрозуміло, що ми приходимо, наша одна основна ціль – це говорити дітям Слово Боже. І це, що ми робимо, ми приходимо туди. І ми знаємо, що вже багато їм говорили, що вони не є особливі, що вони є ніякі, що там тюрма по них плаче і так далі. І ми приходимо Словом Божим, ми кажемо, що діти, а насправді, якщо ви приймете Ісуса Христа в своє серце, ви можете бути другими. Тому що Бог може вас повністю поміняти. І наша головна ціль, щоб ці діти могли сказати два слова. Буквально два слова. І ці слова, вони написані Римлянам, 8 розділ, і слова називаються «Ава очі», «Батько мій». Якщо дитина сирота, може насправді від серця, і щоб ці слова, вони не були просто слова, а щоб це були правдиві слова для нього, сказати ці два слова «Ава очі», все міняється, життя міняється. І тоді ця людина, чи ця дитина, яка не мала надії, вона має надію. Ця дитина, яка не мала надії, вона зараз повністю нова. Буквально недавно мені телефонує один хлопець, Міша його звати, і він сам з Херсонської області, з інтернату, і він було діло, випустився з інтернату, потім він прийшов в наш центр, в нашому центрі жив для адаптантів, потім він знову пішов в цей світ, і в кінці кінців я його знайшов просто бомжом. І він там 3 дні не їв, просто спав на вулиці, це було зимою. Я привів його додому до себе, ми його там помили, тобто дали йому одежу і так далі. І саме цікаво, буквально недавно, він мені дзвонить. І вже він знову прийшов в церкву, покаявся, прийняв водне хрещення, і він дзвонить, каже, брат Саша, ти знаєш? Каже, я приїхав на Західну Україну. Я, каже, в церкві знайшов дівчину. Я хочу, щоб ви приїхали до мене на весілля. Я хочу сказати, що говорить не просто цим людям, які яким чином повлияли на моє життя. Хочу сказати подяку, але саме головне, говорить, слава Богу, що Бог прийшов в моє серце. І говорить, я повністю нова людина, я є дитина Божа, і я є в церкві, і все нормально. І я думаю, якби не Бог, що сталося б з цією дитиною? І ви знаєте, шановні брати і сестри, чесно кажучи, ми сюди їхали з одним братом, і деякі люди, коли я приїжджаю сюди в Америку, я зараз, ми приїхали всією сім'єю, ми 2 роки не приїжджали, і зараз ми приїхали, і нам моя теща, не гарно казати теща, да? Це є мама моєї дружини, виходить, купила білети. Мені неудобно, звісно, що вона купила білети, але ну так вийшло, купила. Ну і слава Богу, що купила білети, то вже і внуків привіз, щоб вона понянчилась внуками. Це для уточнення. Приїжджається, я приїхав сюди, один брат з вашої церкви тут мене зустрічає, каже, що, гроші закінчились? Це, через то приїхав. Я собі думаю, ну, я кажу, ну, слава Богу, не закінчились, але я по-любому приїхав. Тут мої друзі, родичі, тут є люди, яких я дуже сильно поважаю. Я собі думаю, не заради грошей. Гроші, вони навіть не міняють людини. Вони не можуть поміняти людини. Гуманітарка не може поміняти людини. Нічого матеріальне, там жикет, ще щось, воно не може поміняти людини. Хто може змінити людину? Це всемогутній Бог. І я собі думаю, якби я прийшов би в церкву, і сьогодні вже це 3-е зібрання, там, і вже не так, якби прийшов би в церкву, якби знайшов би хоча б одного людину, або одну сім'ю, яка взяла б, у нас там є фотографії дітей-сиріт, за кого ми просимо, щоб молились, і щоб хтось взяв би оцю дитину, хоча б один чоловік, і сказав би, я буду молитися, я хоча б пару секунд в день, я стану і просто буду молитися за цю дитину, щоб вона пізнала Бога. І потім прийде час. Ми не знаємо, що буде. Ми не знаємо, коли ми прийдемо і зустрінемося з Богом. Можливо, через рік, можливо, завтра. Можливо, ми не знаємо, що з нами буде, як наше життя буде. Да? Але ця дитина, вона через вашу молитву, тому що Дух Святий прийде в її серце, її поміняє. І вона зустрінеться з вами там на небі. І скаже, брат Саша, брат Вася, сестра Люба, дякую тобі за те, що ти 15 хвилин молилась за мене. Дух Святий, він прийшов, торкнувся мого серця. Ти цього навіть не знаєш. Але вона покаялася. Я так хотів, щоб так було. І я іменно із-за цього, одна із головних, я б сказав, причин тут. Для того, щоб просто продовжити це і попросити людей, щоб люди могли це зробити. Але далі, давайте продовжимо. Шановні брати і сестри, Бог любить кожного з нас по-особливому. Я так хотів би, щоб ми дивилися, що ми говоримо в життя людей, які навколо нас. Чи ми їх обіжаємо?
чи ми їх свого роду, можна сказати, грубо сказати, проклинаємо, чи ми їх благословляємо. Чи ми кажемо, хай тебе Бог благословить, нехай тебе Бог спасе, нехай тобі Бог допоможе. Тому що деякі люди, ми можемо, ви знаєте, як один говорив, там є, одні грають в футбол, да? А другі дивляться. І ті, що дивляться, вони завжди говорять, неправильно там стукнув, неправильно зробив, а ті і грають, ті потіють. І деякі зрителі просто наблюдають і завжди осуждають, тому що щось неправильно. Я коли готовив цю проповідь, я подивився на інтернеті, і там такий приклад. Я думаю, що молодь, вона знає. І там є чоловік з жінкою, вони їдуть на ослі. Да? І жінка сидить на ослі, і люди вокруг кажуть, ой, безсовісні це, які люди, вони цього осла, вони що, виходить, ну так, використовують сильно. І потім вже, виходить, вже вони зійшли з того осла, і вже вони йдуть рядом, вже осьол собі спокійно йде рядом. Вони кажуть, ой, такі безтолкові, тому що не знають, що з ослом треба робити. Оказується, на ньому треба їхати, а вони не їдуть на ньому. Тобто там є 4 чи 5 варіантів, і завжди осуждають. Люди завжди знайдуть місце, причину, чого б осуждати. А давайте будемо знаходити причину, чого б благословляти, а не осуждати. Ми можемо осуждати, це дуже легко. Але благословляти, можливо, іноді і інколи навіть важче. Але давайте знайдемо причини. І є куча причин, чого б ми благословляли друг друга, чому благословляли б своїх собственних дітей, чому ми говорили б хороші слова. І що ми почали робити з дітьми-сиротами? Ми пішли в інтернат. Ми узнали, що діти, вони не мають собственного, скажімо, фотографії. Хорошої, професійної. Зараз починається щось таке непонятне. Ілі, що ми зробили? Ми прийшли в інтернат, за такі брошурки. Я прошу просто в кінці зібрання взяти таку брошурку. Ми прийшли в цей інтернат, вони в один. У нас є 60 інтернатів, де ми служимо. Бог благословив нас, вже зараз у нас є велика команда, 300 чоловік, які служать в служінні Агапи. І, виходить, ми прийшли в ці інтернати. І що почали робити? Ми почали їм робити прически цим дітям, дівчаткам, хлопчикам, і парикмахери, вони зробили, ну, постригли їх, взяли професійних фотографів, почали робити хороші фотографії. І на фотографіях писати Єремії 29:11, да? Що Бог має наміри на вас, і наміри на добро, а не на зло. І такі речі другі, там альбомчики такі робити, і там де писати, що ти особливий, Бог тебе любить. Знаєте, я побачив, як ці діти міняються. Вони кажуть, ми не знали, що ми гарні, ми не знали, що ми можемо бути красиві. Оказується, ми красиві. Такі елементарні, самомаленькі речі. І через то, можливо, в церкві хтось є і думає, ну, я б хотів би щось зробити для місії, хотів би зробити, ну, я не можу проповідувати, але я вмію фотографувати. У мене є фотоапарат, я можу стригти, я можу робити прическу. Пожалуйста, приїжджайте. Ми з вересня по май місяць, ну, цілих тих 9 місяців, в будь-який час ми можемо вам устроїти іменно таку акцію. Просто зробити цих дітей красивими. І не просто на фотографії, але сказати їм, що вони особливі, що кожен з них, вони створені по образу, по подобі Божому, і Бог хоче їх спасти, Бог має бажання для них. Знаєте, одне місце з Біблії ще я хотів прочитати, це Іоанна, 1 Іоанна, 3 розділ, і давайте Римлянам 5 розділ, і 6-й, 8-й вірш, мені дуже подобається це, написано так. «Ібо Христос, когда еще мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля может быть кто и решится умереть? Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками». Знаєте, шановні брати і сестри, Біблія каже, що Бог помер за нас навіть тоді, коли ми були ще грішниками. Навіть тоді, коли ці діти, вони не є ще добрі. Можливо, ще вони грішать, можливо, не всі добрі речі роблять, але Ісус Христос помер за них, і вони особливі. І, ну, ми, як наша сім'я, ми їх особливо любимо, молимо за них постійно. І я дуже вдячний Богові за людей в цій церкві, в нашій церкві, які, дуже багато людей, які моляться, які стоять за цих дітей, які переживають, які жертвують гроші, які яким чином стоять рядом, які говорять добрі слова, коли нас зустрічають. І я дуже вдячний вам, і дякую Бога за вас, дякую Бога за пастора вашого. Ви знаєте, він був
раніше моїм молодіжним керівником. І ми багато їздили в Сакраменто, і везде. І мені дуже подобалось. Я бачив цей величезний приклад, тому що він завжди був в церкві, завжди вся сім'я в церкві. І це величезний приклад для мене. Ми так само зараз, наша сім'я, п'ятеро дітей, ми в церкві, і служимо, і співають діти, і все роблять. І це як приклад. Так що я думаю, що ви благословені, що ви маєте такого служителя і служителів в своїй церкві. І так, давайте пам'ятати будемо, щоб ми говорили хороші слова для своїх дітей, які є. Давайте будемо старатись говорити хороші слова не тільки для своїх дітей, але для людей, які оточують нас. Хай Бог благословить кожного з вас. Я дуже радий, що маю можливість тут бути. В кінці зібрання візьміть фотографію. Хто може? Не просто так, але хто хоче, хто в своєму серці рішив молитись за дітей-сиріт. І просто розпочати буквально одну хвилину чи декілька слів. Просто сказати Богові в течені одного року за цю дитину. І ви знаєте, ми бачимо просто великі чудеса Божі, які Бог робить. Багато з цих дітей вже покаялися, прийняли водне хрещення, стали просто новими людьми. Вже деякі стали місіонерами. І так ви вже знаєте, в нас є місіонери і в Індії, і в Африці, і в Киргизії. Просто багато місць там, де сироти, на які сказали, що вони ніхто. А вони пішли, і вони зараз є нові люди. Вони говорять всім другим людям, що Бог їх любить. Так само, як їм хтось сказав колись, що Бог їх любить. Хай Бог благословить вас. Амінь. Встанемо всі разом, заспіваємо. Маніть серце мечтою. Після цього буде спів хору. Вона сделала мир.
зараз сестра Марія розкаже вірш. Після чого заключне слово буде говорити брат Віктор Резніко, який вже колись в нас був. Проповідував, розказував своє свідоцтво. Можливо, не всі слухали його свідоцтво. І тому я просив, щоб він повторив хоч трошки. Проходь, будь ласка, сестра Марія, хай Бог благословить тебе. Ви знаєте, тільки декілька слів скажу на цю проповідь, що Саша Федорчук говорив. Як ми часто звертаємося до своїх дітей, це дуже важливо, батьки дорогі. Наші діти – це наша біль, це наше переживання, це наші сльози. Це, по правді, наше майбутнє і теперішнє церкви наші. Але як важливо нам правильно звертатися до їх, тому що від наших слів, від наших уст залежить дуже багато. І тому ми, така наша природа, якась культура наша українська, да? Так християн не має бути. Часто, як Саша казав, можемо називати своїх дітей, а ти такий, ти сякий, та з тебе нічого не буде, ти виростеш дворником, ти нічого не зможеш. І послухайте, як говорять євреї. Євреї не так трохи виховують своїх дітей. Вони звертають і кажуть, синок, ти майбутній професор, ти майбутній доктор, і ти таку глупость зробив, да щось не те, мені не віриться, ти маєш і справити, синок, це тобі не личить, це не для тебе, це не твоє. Ви знаєте, так само облічили, наставили, сказали про те, що він зробив неправильно, глупость зробив, але як розумно підходять. Так що хай Бог дасть, та мудрість батьки правильно звертатися до дітей наших. Будь ласка, сестра Марія. Слава Богу. Вона в автомобільній катастрофі розбилася ще зовсім молодою. Лежить в лікарні, загострився вже профіль, та жити хочеться якою-будь ціною. Ховаючи тривожно очі, лікарі шепнули тихо в стороні. Вона, напевно, не протягне й ночі. Та слух впіймав цей шепіт в тишині. «Маму, прийшліть!» Вона сказала строго. «Скажіть, щоб поспішала увійти!» Мати увійшла. Стала біля порогу і ніби боялась ближче підійти. «Сюди стань, ближче!» «Мамо, я вмираю!» Мене навчила танцювати ти, і на роялі я так добре граю, але сьогодні мені потрібно відійти. Боюся, мамочко, про Бога я не знаю, ти жити вчила, але ж я вмираю, та не навчила ти вмирати як. Цей вірш до вас. Всі матері, чи віддали дітей ви Богу? В житті на грішній цій землі, яку вказали їм дорогу? Що вчили їх в житті своїм? Що клали ви для них в науку? Що приготовили ви їм, життя чи вічну муку? Задумаймося зараз і провірмо всі свій шлях, щоб не почули від дітей своїх тих слів. Боюся, мамочко, ти жити вчила, але я вмираю, а не навчила ти вмирати як. Нехай Господь нас збереже, щоб ці слова не стосувались ані вас, ані мене. Амінь. Мир вам, дорогая церковь. Вы знаете, мне очень бы хотелось сегодня, чтобы действительно мир Божий и любовь Божья вошли в каждое ваше сердце. Чтобы сегодня после этого служения, уходя отсюда, вы не вспоминали очередного проповедника или очередных проповедников, а вы вспоминали самое главное, что сегодня через все это служение к нашим сердцам будет говорить сам Бог. Это самое ценное, что мы носим из наших служений. Вы знаете, вот я зашел в вашу церковь, давно вроде бы не был, да? А вот сел к братьям, там в братскую зашел, мне кажется, что я и не выходил от вас. Вот что значит братство во Христе, да? Чудное братство во Христе, которое создал, конечно, Господь. Знаете, я вот часто, когда захожу в братскую, да, меня братья спрашивают, «Эй, так, Виктор, ты где живешь?»
Вы знаете, уже затрудняюсь сказать, честно говоря. Вот посудите сами. Мои деды с Украины, а когда был голод, переехали на Кубань. Я родился на Кубани, служил в Азербайджане, срочную службу, учился в Белоруссии 5 лет, так, жил в Америке, а потом Господь ответил на наши молитвы, мы здесь покаялись, да, и опять отправил меня в Украину, где мы 8 лет уже живем в Украине. Это, знаете, с годами, да, с годами, я вам скажу, очень ближе становится этот псалом. Наш дом на небе. Чудовый псалом, правда? Там, за небесами, вот там наше жительство, а к этой земле не привязывайтесь. Наше жительство там. И слава нашему Господу, да? Что Он даровал нам чудное обетование. Вот вы знаете, у меня товарищ был, да? Здоровый такой мужик. А мы с ним вместе работали в уголовном розыске. И когда я уже покаялся здесь в Америке, да, я ему звоню и говорю: «Валентин, как дела у тебя?» А он, знаете, бизнесмен, хороший бизнес, хороший дом, хорошая машина. Ну, говорят, все есть у человека, материальное. И знаете, что он мне сказал? Это здоровый мужик. Доживаю. Я говорю: стой. Ты что, заболел, что ли? Он говорит: да не, ну ты понимаешь. Начал мне там что-то рассказывать о своей жизни, хотя я его понял. Он вроде уже нажился, уже повидал многие страны мира, все у него есть. А вот вы знаете, дух унылый, перспективы никакой. Ну какая у него перспектива? Что в его красивом доме будет однажды стоять гроб с его телом. Ну может там красивый гроб закажут с кондиционером, не знаю. Вот туда мобильный телефон положат, там, или iPad, или еще что-нибудь, да? Ну и похоронят красиво, да? Вот и вся перспектива. А для нас, для христиан, братья и сестры, вот вы мне скажите, какая разница, какой у нас будет гроб? С кондиционером или без? Да вообще какая разница, вообще будет ли он? Вот наше жительство, вот наше стремление когда? Разве к гробу? Наше же все стремление куда? К Господу нашему Иисусу Христу! И вот Ему слава. Вот о Нем, знаете, буду говорить, который спас и меня, и помиловал меня, и вот сегодня я в семье моих братьев и сестер. Время наше быстро летит, правда, на этой земле. Так быстро. Вот брат понимает меня, вижу, да, такого же возраста, наверное, да. Вот я не успел оглянуться, не знаю, как вы, да, у меня же вот 16 внуков. Когда это случилось, думаю, вчера ж самому было 20, правда, братья и сестры? Ну, вчера же это было, братья. Ну, вспомните. Вот протяни только руку, вчера было 20, а сегодня 60. Как быстро, да? И Священное Писание нам говорит как? Что жизнь наша, пар, поднимается на малое время и исчезает. Вы знаете, пройдет немножко времени, совсем немножко. И никого из здесь присутствующих людей, никого не останется на этой планете Земля. И наступит вечность. Задай сегодня себе вопрос, брат, сестра, очень важный вопрос. А какая вечность наступит для меня? Лично для меня. Ты знаешь, почему сегодня об этом задаю вопрос? Я посещаю многие церкви. Многое вижу, многое слышу. Как пастор, вы знаете, я со многими людьми молюсь, слышу молитвы людей. Вы знаете, сегодня очень многие люди называют себя христианами. Очень многие называют себя христианами, но по факту живут далекой жизнью от Христа. Одно только название. Самообман. Но даже самообман приведет к последствиям серьезным. 5 было мудрых, да, написано? Так написано, скажите мне. 5 было мудрых, а 5 было неразумных. Но 5 мудрых вошли в Царство Небесное, а 5 остались перед дверью, стучали, но не вошли. Я так думаю иногда, насколько страшно будет стоять перед дверью, всю жизнь считая себя христианином, и оказаться перед закрытой дверью. Недавно один брат рассказал, говорит, в Пенсильвании на Thanksgiving
да? Ну, давали вот этих индеек, турок их тут называют, да? Такое название, да? Турки. Ну, так называют, да? И говорят, кто брал турку, ну, бесплатно там раздавали. Кто выходил, им ставили на руку печать. А брат спрашивает, это что, говорит, уже дьявол печати ставит? А брат ему отвечает, да не, говорит, это чтоб ты лишнюю не взял. А если говорить серьезно, я вам скажу, знаете, если говорить серьезно, без смеха, дьявол ставит печать уже сегодня. Ставит, ставит и ставит. Может быть, того мы и замечаем, а он ставит. Вот у меня внучок есть, да? Он еще толком говорить не может, мой внучок, да? Но кнопки на компьютере он знает быстрее меня. С закрытыми глазами там что-то печатает, ищет, куда-то зайдет, потом идет, дед, вы на него ни входа, ни выхода не знает на том компьютере. Такие он там кнопки он понажимает. Братья и сестры, вот родители, да? Отцы и мамы. У меня к вам вопрос. Вы когда-нибудь смотрите через плечо своих детей, что смотрят ваши дети? Вы знаете, сегодня герои, да, я разговаривал с одним инженером, да, он инженер по компьютерным технологиям, да, по компьютерным технологиям, спец. Знаете, что он мне сказал? Более 80% детских игр духовно обременены. То есть работает индустрия, дьявольская индустрия работает, чтобы запечатать дух детей. Посмотрите когда-нибудь, папы и мамы, посмотрите когда-нибудь через плечо своих детей. Кто герои в сегодняшних современных вот, играх? Знаете, кто там герои? Бесы, ведьмы, черти. Чтобы достичь результата, да, победы, ребенку надо кого-то перепилить, перестрелять, море крови, и ребенок кричит: «Победил! Ура!» А что ж ты победил? Это дьявол победил. Он запечатал душу твою. Печатает сегодня. Ешь, пей, гуляй, веселись, пробуй. А я как сегодня со мной некоторые разговаривают. Ну подумаешь, я чуть-чуть попробовал. Он недавно был в Калифорнии. Знаете, время быстро наше летит. Правда, 3 года там не был. Там много наших церквей, правда, много нашего народа там, да? И знаете, что мне пастора больших церквей, да не только больших, многие братья, знаете, что говорили мне? В один голос. За последние 3 года, я прошу вас, услышьте, христиане. За последние 3 года преступления, наркотики, пьянство, разводы увеличились в арифметической прогрессии. Это где? Простите, это где? Это среди народа, среди которого даже именоваться не должно, а оно есть. Вы знаете, страна, которая восстала против Бога, рано или поздно ее ждет катастрофа. Так говорит Священное Писание. Почитайте Старый Завет. Страна, которая отступала от Бога, рано или поздно ее ждала катастрофа. Братья, братья мои драгоценные, ну вспомните, вот мои сверстники, была статья в Уголовном кодексе, да, за мужеложство. А сегодня эта мерзость в масштабе страны, отвергая заповедь Божью, где написано, что семья – это мужчина и женщина, перечеркнули все. Божье перечеркнули, восстали против Бога. Вот такое время мы живем, братья и сестры. Во время, которого в принципе уже нет. Я вам скажу, храните своих детей, храните себя от дьявольских печатей. Когда твой дух будет запечатан, потом сам руку подставишь и лоб тоже. Храните себя. Мы живем во времени, я подчеркиваю, которого в принципе уже нет. Скажите мне, как же нам наследовать жизнь вечную? Как же нам наследовать? Вот с таким вопросом, да, как же нам попасть в небеса? Вы думаете, простой вопрос? Нет, не простой. Один законник,
законник, который учил закону Израилеву, подошел к Иисусу Христу и, искушая его, эта история написана в 10 главе от Луки, говорит: «И вот один законник стал, искушая его, сказал: „Учитель, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?“» Что мне делать? Иисус сказал ему: «В законе что написано? Как читаешь?» Он сказал в ответ: «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всей душою твоей, всей крепостью твоей, всем разумением твоим и ближнего твоего, как самого себя». Иисус сказал ему: «Правду ты отвечал, так поступай, и будешь жить». Мы христиане, да? Вот мы, братья и сестры. Давайте так вот руку положим на сердце. Мы сегодня много с вами знаем, правда? Ну, многие же проповедуют люди, да? Сами читаем, изучаем, вникаем. То есть теории мы знаем много. Я вам скажу, был один человек такой, Гальперин, атеист ярый. Возглавлял когда-то в Харькове институт, юридический факультет. Он Библию практически знал наизусть, уникальная память. Но знаете, для чего он Библию использовал? Для борьбы против верующих людей. Для борьбы с верующими людьми использовал Библию. Сегодня очень многие люди читают Библию. Но вопрос, а исполняем ли? Смотрите, что Господь говорит: так поступай и будешь жить. Дело не в знаниях, а дело в конкретной жизни христианина. Давайте на секундочку сейчас себе представим. Иисус Христос с высоты небес, да, смотрел бы на нашу греховную землю и говорил: ну, ребята, я вас очень люблю, но остался бы там и не пришел бы. А где бы мы были, скажите? Да и были бы мы вообще. Но Он свою любовь проявил к нам как? В действии. Он пришел на эту землю, Он воплотился, Он прожил короткую жизнь и пошел на Голгофский крест. А знаешь почему? Потому что Он очень сильно любит тебя. И слава Ему. Но вопрос в другом. Имею ли я эту любовь? И поступаю ли я, как Он? Вопрос во мне. Вы знаете, у меня есть мама, она еще жива, ей же 88, почти 90, да. И вот много ж езжу, то в Украине, то здесь, то инвализации проводим, да. Редко ей звоню, а когда позвоню, да, она мой голос услышит, да. Я уже ее не останавливаю, что-то мне говорит, говорит, говорит. Ну, сейчас я довольна, что сын наконец-то позвонил, да. У меня, знаете, вот с одним внучком, да, мы были лет 5 тому назад в Киеве с ним, да. Он плохо слышал, нужно было в институт его повезти. Вы знаете, утречком проснется мой внучок, ему было тогда 5 лет, да. Я его возьму на руки, да, он меня руками-ногами обнимет, да, головку сюда положит, пока там я его в ванну несу. Ему нравится, что дед его любит, а мне нравится, что он меня любит. Я так думаю, да? Вот насколько нам нравится, когда нас кто-то любит, да, братья и сестры? Нам же нравится, когда кто-то нас хорошо к нам относится, кто-то нас любит. Мы иногда говорим, мы Бога любим, мы знаем, что Бог нас любит. Но вы знаете, порой наши близкие, вот эта вот заповедь, да? О которой говорят все три евангелиста, посмотрите, Матвей, Марк и Лука, эту заповедь, в этой заповеди подчеркивают, это заповеди любви к Богу и к человеку, к ближнему своему, к ближнему. Нам нравится, когда кто-то нас любит, да, сестры? Знаете, в чем вопрос? А кого люблю я? Вот сейчас задайте, вот здесь начинается проблемка. Кого люблю я? Есть первое послание Иоанна. Вообще, я вам скажу, евангелист Иоанн назван евангелистом любви. Он на старости лет, уже когда был уже старцем, он писал это Евангелие, он писал эти послания, да? Он писал откровение, дарованное ему самим Богом откровение. Он познал Божью любовь.
Его, вы знаете, послание, Евангелие, оно все пронизано любовью. Он понял суть Евангелия, что без любви мы никто. Глава 4, первое послание Иоанна, 7-8 стих. «Возлюбленные, будем любить друг друга, потому что любовь от Бога, и всякий любящий рожден от Бога и знает Бога. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь». Я возвращаю ваше внимание, очень важно, к 7 стиху. «Любовь от Бога, и всякий любящий рожден от Бога и знает Бога». А у меня вопрос вам, братья и сестры. А если человек не любит? Если человек не любит, он и не рожден от Бога. А если человек не рожден от Бога, потому что любовь от Бога, не от нас, она от Бога. А если человек не рожден от Бога, будьте очень внимательны. Это жизненно важно для каждого христианина, жизненно важно. Возвращаемся в 3 главу Евангелия от Иоанна. Вы помните, я начну разговор. Вообще у меня вопрос, здесь сегодня верующие люди есть или нету? Есть верующие люди, да? Евангелие от Иоанна, читали 3 главу, да? Там начну есть разговор. Помните, нет? Точно. Никодим под покровом ночи приходит к Иисусу Христу. Вы знаете, этого старого человека, он уже был старый человек, он сам о себе решил, что он старый уже человек, да? Он был учителем Израилевым, и вдруг он ночью идет к Иисусу Христу. Его что-то беспокоило очень сильно. Он ему говорил, что мы знаем, что ты учитель, да, пришедший от Бога. А помните, что ему Господь сказал? Если не родишься свыше, то не то, что войдешь, а даже не увидишь Царства Небесного. Как? Он же считал уже себя Царством Небесным, он еврей от евреев, учитель Израилев, да? И вдруг такие слова Господа. Не то, что войдешь, даже не увидишь Царства Небесного. Священное Писание нам говорит в послании, вы знаете, к Галатам, в 5 главе, интересное повествование. Плод Духа, то есть возрожденной души, есть что? Любовь. Да? А дела плоти какие? Выше написано. Давайте почитаем. Дела плоти известны. Они суть прелюбодеяния, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, то есть предупреждаю, как и прежде предупреждал, что поступающие так Царство Божьего не наследуют. Я прошу вас, христиане, вы услышите, если в твоей семье ненависть, пьянство, прелюбодеяние, ереси, ссоры, вражда, зависть, гнев, распри, Царство Божьего ты не наследуешь. Так говорю не я, так говорит Священное Писание. Вы знаете, сегодня очень многие люди, правда, говорят о любви. И мы с вами наслышаны о любви. Сегодня писатели говорят о любви. Сегодня богословы говорят о любви, разлагают слово «любовь» на три составные части. То есть мы с вами сыты теориями. А давайте сегодня не о теориях поговорим, а о практике. Немножко о практике. Вот там, на Волыни, где мы начали служение 8 лет тому назад, вы знаете, после одного из собраний, я сегодня буду с вами говорить только о практике. То, что я лично знаю, о практике любви. Но мне бы очень бы хотелось, чтобы вы услышали сегодня не слова мои, а то, что Бог сегодня будет говорить в сердце каждому из вас. Бог! Что сегодня из этого собрания вы вышли совершенно другими людьми. Написано, два человека зашли в храм помолиться, но один ушел оправданным. Я не знаю, к кому идешь сегодня ты. Я не знаю. Но мне бы очень бы хотелось, чтобы сегодня уходили люди, помилованные Богом. Но помни, милая душа, Бог гордым противится. Он смиренным дает благодать. А там, на Волыне,
возле Ковеля, мы пришли к одной вдове. Она потеряла мужа. Наш брат, высокий, сильный мужчина, возвращался с работы. Уже был вечер, зима. Он звонит жене и говорит: «Родная, через полчаса буду. Готов ужин». Она ему готовила ужин. Но, вы знаете, того ужина он больше никогда не съест. На одном из перекрестков выскочил пьяный водитель и убил нашего брата в машине. За этот вечер, пока мы с ней беседовали, вы знаете, она мне несколько раз подчеркнула, эта сестра. Ты говоришь: «Знаешь, Виктор, мой муж меня любил». Вы знаете, братья, ее слова настолько меня тогда коснулись. Вот сейчас задайте себе вопрос, братья, у кого есть жены? Только так, положа руку на сердце, чтобы не обманывать самих себя, чтобы не обманывать никого, не нужно. Если тебя завтра не станет. Брат, задай себе вопрос, только если меня завтра не станет, что вспомнит обо мне моя жена? Вот здесь начинается практическое христианство. Ближнего возлюби, как самого себя. Почему сегодня об этом говорю? Я вам скажу, там в Украине много проводили служений, много я видел. Сколько сегодня жен ждут своих мужей в ужасе. Сколько сегодня детей прячутся от своих собственных отцов. А потом пока еще ждут, пока батька уснет. Потом еще пока не проснулся, бегут. А вырастают, бросают дома и текают. А потом мы говорим: а что не звонит? А что не пишет? Такой-сякой. А что мы им дали, друзья? Вот задай сейчас себе вопрос. А что я дал моим детям? Я понимаю, материально мы даем, работаем, зарабатываем, стремимся, окружаем, вроде бы как. Я, вы знаете, тогда, после слов этой сестры, много о себе подошел думать. А кто я вообще? Как я? Вы знаете, Священное Писание никогда для нас не живет, если мы не будем его применять лично к себе. И в Священном Писании написано как? Вникая в себя и в учение, да? В себя вникай. Я ехал на траке, я есть в Америке, почти 10 лет отработал на траке. Вы знаете, возвращался с Калифорнии вдоль мексиканской границы, слушал Евангелие от Иоанна. Там очень много написано о любви, правда, друзья? И вот я дошел до 15 главы, и вдруг там слышу такие слова: «Вы, друзья мои». Я остановил магнитофон. Думаю, так, что стало не вмещаться в мою голову. Бог меня любит, да еще называет своим другом. Вы знаете, друг, да, это нечто доверительней. Это ближе, это сердце к сердцу. Бог называет нас своими друзьями, это абсолютное доверие к нам. Но вопрос у нас. А как я отношусь к Богу и к своим ближним? Я тогда стал вспоминать о своих детях, да? Наши дети, они так быстро растут, правда? Ну, у кого из вас они выросли, думаю, понимаете меня, знаете. Хочется уже по головке погладить, надо уже скамеечку подставлять. Выросли, уже все, не погладишь. Я тогда ехал в траке и думал, обличаемый Духом Святым, думал: стой, Виктор. А когда ты последний раз со своим сыном, с дочерью вот говорил от сердца к сердцу? Вы знаете, братья, к большому своему стыду, не стесняясь об этом говорить, может, кому-то это сегодня поможет. Я не мог вспомнить. Я понимаю, брат, тебя. Мы зарабатывали с тобой деньги, приносили домой, нас же надо было воспитывать, нам некогда. Знаете, статистика что говорит? Среднестатистический отец уделяет своему сыну или дочери, отцы, услышьте, аж 6 минут. А что же мы потом хотим? Я, вы знаете, это обличаемый Духом Святым, взял телефонную трубку. Я позвонил своему сыну, которого меня воровали. Я думаю, вы помните, я вам бессвидетельствовал. Чеченская группировка. У меня была безвыходная ситуация. Но, вы знаете, там в гостиничном номере я тогда воззвал к Богу впервые в своей жизни. Я не знал даже, как молиться. Я просто упал на колени. Я просто тогда кричал. Я просто кричал. Говорю: «Господи, есть ли ты есть?» Вы знаете, Бог оставил сына в живых. Оставил. Да я сегодня стою перед вами только по милости Божьей. Чтобы сегодня вы знали сказать не о себе, а о моем Господе. Я тогда, вы знаете, позвонил своему сыну.
он уже 3 детей имеет. Я ему говорю: сынок, меня Дух Святой очень сильно сейчас обличил. Я тебе звоню, хочу попросить у тебя прощения. Он говорит мне: папа, а за что тебя прощать? Я говорю: сынок, я так тебе мало уделял время в свое время. Прости меня, сына. Вы знаете, он молчал, а я ему продолжал говорить. И говорю: сынок, меня 3 приговаривали к расстрелу. Я переворачивался на машинах. Мне давно уже не должно быть на этой земле. Но по милости Божией, по его великой любви я еще живу. И я хочу, чтобы ты знал, я твой отец. Я очень люблю тебя. Вы знаете, братья, отцы, услышьте. Когда я ему это сказал, так по-мужски, по-настоящему, он мне ничего не отвечал. Но я услышал, как он навзрыд заплакал. Я, вы знаете, заплакал сам. Я бросил от себя эту телефонную трубку и подумал: друзья, почему мы такие люди? Вот скажите, братья, братья мои, драгоценные братья мои, почему мы такие люди? Мы порой несемся в этом времени и пространстве, нам надо все время, надо что-то, но теряем самое главное, самое драгоценное теряем, это отношение теряем. Они дарованы Богом, и любована от Бога. Знаете, сегодня люди настолько обезумели, что животные инстинкты принимают за слово «любовь». Вечером встретились, утром разбежались, имен даже друг друга не знают. Говорят, мы полюбили друг друга, а пошли ли все? Назвали это любовью. Я возвращался домой. Вы знаете, обличаемый Духом Святым тогда в этом траке, я начал вспоминать свою жену. Вот у меня жена, да, у нас 5 детей, с ней 16 внуков, да. Я начал вспоминать, думаю: стой, Виктор, да когда ты последний раз своей родненькой, да, говорил, что ты ее любишь? Вот сестра улыбается, наверное, такой же муж у нее. Ой, братья, вот у кого есть жены? Вот давайте сейчас, положа руку на сердце так. Вот вспомните, когда вы последний раз своим родненьким, которым когда-то обещали, стоя под венцом, вы же обещали им, что вы их будете любить. Не лупить, а любить. Обещали, да? Когда последний раз твоя жена слышала, что ты ее любишь? Ты знаешь, я тоже тогда вот вспоминал, вспомнил перед свадьбой. А потом цветочки на 8 марта. Ну и хватит себя, да, братья? Ну а что нам, мы же такие суровые. Раз сказал, закон Медяна Перса на всю жизнь, все. Цветочки 8 марта, достаточно себя, когда там нам сентименты разводить, да, братья? Вот грубое слово своей жене, вот тут проблем нету. Тут вылетает как из пулемета, да, рюкнуть, стукнуть, никаких проблем. Сказать, что это грубое, это запросто. А вот ласковое, вот попробуй ласковое сегодня слово жене скажи. Вот обними ее и скажи: жена, я тебя люблю, только по-честному. Ты знаешь, дойдет вот сюда, а здесь как кто-то перекроет, да, и не выходит. Так обещали ж своим женам, мы ж обещали любить их до смерти, да? Я, вы знаете, поставил трак, да, на тракстапе. Иду с работы, с трака, да, домой. А там 10 минут идти, да? Ну, думаю, сейчас приду домой, да? И скажу своей жене, что я ее люблю. Тут же второй голос говорит в это ухо: ты что, с ума сошел? Ты ж с работы, ты же грязный. Завтра купишь ей цветочки, да, шоколадку, ну и завтра скажешь, что ее любишь. Вот так вы знаете, братья, да, смех смехом, да, живем, 10, 20, 30, 50, и все завтра. Завтра, а дети ж на нас смотрят, да, дети-то с нас учатся. Я недавно был на молодежном служении, там на Житомирщине. Я думаю, вы знаете эти собрания. 5000 или 7000 молодежи там собралось. Так, больше 1000 молодежи вышло на покаяние. Вы бы слышали, о чем молятся ваши дети. Наши дети, услышьте. Господи, я не хочу жить так, как жили мои отец и мать. Они всю жизнь скандалили.
Бом, які страшні слова, такі молитви слышать. Які страшні слова! А ви знаєте, друзі, я вже дід. І, може би, скоро йду в вічність, не знаю. Сколько мені осталось. Но очень бы хотелось, чтобы мои дети, мои внуки, знаете, что говорили? Папа и мама любили друг друга. Любили друг друга! В этом смысл Евангелия. Любовь от чистого сердца, не суровость, не вражда, не распри, не разногласия, не разводы, не скандалы. Да вы мне скажите вообще, братья мои, драгоценные сестры, если в семье ссоры, зло, раздражение, а вообще о каком христианстве идет речь? О каком христианстве идет речь, если там зло в семье? Если твое сердце наполнено не любовью, а суровостью, злом? О каком Христе идет речь? Там Христа нет. Там, где зло, Христа нет. Он есть любовь. Вы знаете, моя жена, да? Открыла дверь, я прямо так вот с порога ее обнял, да? И говорю ей, мою жену Тамара зовут. Я говорю, Тома, я люблю тебя. Сестры, вы знаете, какая была реакция моей жены? Ну, сестра машет головой. Ой, моя жена так вот от меня отшатнулась, и мне говорит, да ты мне такие слова типа уже 100 лет не говорил. Но я, знаете, еще поближе к ней, еще покрепче ее обнял, чтобы не вырвалась. И говорю ей, прости меня, прости за мою грубость, за мою дерзость, спасибо тебе за годы прожитые, за детей наших. Знаете, да, очень много ей говорил, да? Когда она второй раз подняла на меня глаза, они были полны слез. Это были слезы счастливой женщины. Брат мой драгоценный, ты запомни, дорогой мой брат, жены наши даны нам, на малое земное время. На малое земное время мы даны друг другу, братья и сестры, услышьте, для того, чтобы мы враждовали. Это же дьявол хочет, чтобы мы враждовали. Но любовь от Бога. Вы знаете, там на Ровенщине, кто с Ровной, думаю, знаете, там Дубна есть, да? Братья отдельно сидят, да? Да, есть еще такие церкви. Сестры отдельно. Вот во время моей проповеди, да, встал брат один, лет за 50, так вот прошел мимо меня, там, где сидели сестры, и слышал, он что-то громко говорит своей жене. Я остановил проповедь. Знаете, что он говорил? На всю церковь. Родная, родная, поднимайся, дай мне руку, пойдем к алтарю. Пойдем помолимся Богу. У нас же давно нету с тобой никакой любви. Мы с тобой по разные комнаты. Дети разбежались. Я думаю, Господи, какое потрясение. Не иметь любви, называя себя христианином. Но слава Богу, что в том собрании ему Бог Духом Святым открыл его проблему. И он стал на колени с женой держать за руки. И молились Богом одном, Господи, пошли нам любовь, чтобы наши дети видели, что мы любим друг друга. Любовь от Бога, друзья. Она не от нас, она от Бога. Время аж так быстро на этой земле. Вот сейчас передо мной говорил брат Саша, да? Он нам сиротское служение несет. Наша церковь тоже занимается сиротским служением. Помогаем, знаете ли, семьям, семьям христиан, которые живут здесь, в Америке, да, усыновлять детей. Мы это делаем бесплатно. Если вам нужна будет информация, я вам потом расскажу. Но, знаете, сегодня в Украине, как говорит статистика, я не знаю, насколько она верна, 160 тысяч детей, украинцы, услышьте, прошу вас, 160 тысяч детей сирот, не считая тех детей, которые по подвалам, по ночлежкам. Вот нам сейчас передали более 100 детей из Восточной Украины. Так, детей сирот, которые счастливы были бы кого-то назвать отцом и матерью, но их нет. Нет, сегодня люди враждуют, там, казалось бы, там, где не должны враждовать, враждуют. Почему? По причине умножения беззакония во многих охладеет любовь.
Но скажите, почему эта любовь должна охлаждаться в среде христиан, людей, которые называют себя христианами? Я прошу вас, услышьте, братья и сестры, услышьте. Вы знаете, мы скоро с вами расстанемся. Время неумолимо, оно так быстро летит, правда? Так быстро. И мне в заключение хочется несколько слов сказать вам, братья мои и сестры, отцам, матерям. Я сам отец, дед, служитель. Прошу вас, услышьте. Порой наша жизнь, просто сердце к сердцу примите. Порой наша жизнь, отцов и матерей, неправильная жизнь пред Богом обрекает наших собственных детей на катастрофу. Я подчеркиваю, порой наша жизнь, отцов и матерей, неправильная жизнь пред Богом заслоняет молитвы покаяния нашим детям. Мы начинаем говорить: школа виновата, дети виноваты, жена виновата. Только, знаете, об одном забываем сказать: Господи, меня прости. Господи, меня помилуй, это я. Что-то недоложил, что-то недосказал. Ведь нам дети даны тоже на малое время. Кому-то Бог дает детей, кому-то нет. Но если Бог дал тебе детей, Он же однажды за них спросит, за этих детей. На какие дороги мы их поставили? Братья, услышьте. Братья, первосвященники в домах, мы на малое земное время, нам дано право называться отцом. Услышьте, братья, на малое земное время мы носим имя Отец. Но наш Бог Отец есть кто? Есть любовь. А кто я? Сейчас задайте себе вопрос: а кто я по отношению к своей жене, к своим детям? Кто я? Что льется из меня, из моего источника, кроме грубости, раздражения, что льется по отношению к моим ближним? Дорогие сестры, матери, я думаю, что здесь ни одна сидящая здесь мать не рожала своих детей для ада. Но если что-то произошло с вашими детьми, если сегодня ваши дети в страшном плену, плену пьянства, наркотиков, непослушания, преступлений, оскорбляют, унижают, может быть, сегодня вас, вы сегодня в Доме Божьем. Послушайте, мамы, сестры дорогие, вы сегодня в Доме Божьем. Вам не нужно ехать 1000 километров, как когда-то ехал я. Вам не нужна охрана, вам не нужны деньги. Осталось сделать один шаг. Послушай, отец, сидящий здесь, если твои сейчас дети где-то заблудились, где-то подвороте, где-то там они неизвестно где, послушай, у тебя есть шанс сегодня. Не обвиняй никого. Этот шаг — переступить через свое гордое «я» и склониться пред Богом в молитве. Самая лучшая молитва – это молитва сокрушенного сердца. Она называется молитвой покаяния. Ты услышь, прошу тебя. Я не знаю, как будем вечность проводить, если услышим вопль своих собственных детей из глубины ада. Только потому, что мы что-то недоложили, недосказали. Может быть, сегодня Бог и собрал нас здесь, этот вечерний час, отцов и матерей, от которых давно уже ждет молитв покаяния, чтобы останавливать наших детей от их безумия. Чтобы сегодня в твое сердце вошла любовь. Чтобы ты знаешь, она была наполнена любовью, которая созидает, но не разрушает. Чтобы твоя семья была благословенной. Богу поклонись. Не гордись. Не обвиняй свою жену или детей. Богу поклонись. И Бог наведет порядок в твоем сердце. Сердце твоих сына, дочери наведет. Но вопрос: а хочешь ли этого ты? Хочешь ли этого ты? Дорогие дети, дорогая молодежь, послушайте, для вас Украина, я понимаю, для вас это уже историческая родина. Там родились ваши отцы и матери, может быть, кто-то из вас. Ну, послушайте, вот там, на вашей исторической родине, сегодня что происходит? Такие девчушки, 13-летние, 15-летние, 17-летние, девчонки, услышьте, стоит на объездных дорогах, продают себя. Сколько сегодня пацанов, таких вот детей, 8-летних, 7-летних, 15-летних, по подвалам, по ночлежкам, наркоманят, пьянствуют. Думаете, у них нет родителей? Да есть. Порой есть, порой они сироты при живых родителях. Если у кого-то из вас, молодежь, услышьте, да не только молодежь, у кого из вас еще есть в живых отцы и матери, я прошу вас ради Христа, не ради моих слов, подойдите сегодня к своим матерям, позвоните, скажи: мама, спасибо тебе, родная, что ты у меня есть. Спасибо тебе за молитвы твои, спасибо тебе, отец, что в доме твоем кусок хлеба имею. Сколько сегодня
Детей были бы счастливы кого-то назвать отцом и матерью. Но их нет. Если у тебя есть, послушай, я не напрасно это говорю. Почему я тебе скажу, объясню, почему это говорю. Сколько сегодня отцов и матерей не слышат нормальных, добрых слов от своих собственных детей, кроме грубости, кроме оскорблений, унижений. От кого? От своей дочери, от своего сына услышать слово грубое. Это даже как нож в сердце матери. Это как нож в спину отцу. От сына, от дочери, грубое слово. О ком христианстве-то может идти речь? Может, кто-то из вас уже сегодня поскандалили с друг другом. Может, кто-то из вас сегодня уже поскандалили с матерью или с отцом, или жена с мужем. Посмотри, там уже стемнело. Там уже стемнело. Но написано в Священном Писании как? Да не зайдет солнце в гневе вашем. В гневе вашем. Мы скоро с вами расстаемся, друзья. Может быть, уже больше никогда не встретимся на этой земле. Я не знаю. Я уеду, вы останетесь здесь. Но мне бы очень хотелось, чтобы сегодня церковь, которая так дружно сегодня собрала, сейчас редко найдешь церковь, чтобы вечернее собрание было столь многолюдным. Вас Бог благословил. Вы сегодня здесь. Мне бы очень хотелось, чтобы сегодня вышли к алтарю, к распятому Богу Иисусу Христу многие сидящие здесь христиане, многие, и склонились пред Богом и просили об одном: Господи, отрекаюсь от зла, отрекаюсь от раздражения, я не хочу, чтобы в моей семье было зло, я не хочу, чтобы от меня бежали дети, я не хочу, чтобы у нас с женой было дрязги, скандалы, разводы, не хочу, помоги мне, Отец. И Бог поможет, я знаю. Бог соединит. Может, ты уже на грани развода. Вот что-то уже произошло в твоей семье. Послушай, тебе осталось сделать один шаг. Но этот шаг за тебя я не сделаю. И Бог не сделает. Это твой выбор пред Богом. Я прошу вас, христиане, давайте мы сейчас встанем для молитвы. И кто желает покаяться пред Богом? Я буду здесь стоять до самого утра и звать народ Божий к покаянию. Христиане, молитесь, к тому нужен Бог. Кто желал бы как покаяться? Неужели здесь сегодня все праведники? Неужели сегодня здесь нету людей, которые бы нуждались бы в Боге? Которые понимали, что для себя поняли сегодня, что без любви Божьей мы никто. Братья мои, братья, я уважаю меня себя, к зову, я вас к Богу зову. Кто первый из вас на покаяние? Кто желает Богу поклониться? Кто желает Богу поклониться? Я зову вас к покаянию. Я призываю к покаянию народ Божий. Кто желает? Неужели здесь только один грешник? Неужели все остальные не нуждаются в покаянии? Да загляните, наконец, в себя, народ Божий. Да проснитесь. Сегодня вражда кругом, зло кругом. И мы, как никто другой, нуждаемся в любви Божьей, которая от Бога. Чтобы все видели нас, что у нас любовь от Бога. Мамы, сестры мои, у кого есть слезы плакать, идите сюда к Господу, проходите. Молодежь драгоценная, вам предстоят тяжелые времена, и вам нужна особая сила от Бога. Мне хотелось, чтобы сегодня многие люди пришли и посвятили оставшуюся жизнь на земле Богу. Сегодня братья возденут руки и благословят вас на доброе, на вечное. Но помни, Бог гордым противится, Бог смиренным дает благодать. Смиренному сердцу, не гордому он ничего не даст, но смиренному. Молитесь, братья и сестры, молитесь. Вы знаете, дьявол не желает, чтобы народ Божий каялся. Он желает, чтобы люди погибали, чтобы шли прямой дорогой в ад, чтобы жесточались, чтобы враждовали, воевали. А Бог желает, чтобы мы любили друг друга, чтобы наши семьи были крепкими, чтобы наши дети говорили, что я хочу жить так, как жили мои папа и мама. Молитесь, друзья, молитесь, взывайте к Богу, говорите с Богом, просите прощения и своим выходом засвидетельствуйте пред всем видимым и невидимым миром, что вы Бога не стыдитесь, не стыдитесь каяться. Кто желает покаяния?
Я зову к покаянию. Я не зову вас к себе, дорогие друзья. Я к себе никого не зову, я к Богу зову. Братья мои, первосвященники в домах, кто сегодня станет в проломе? За своих сыновей и дочерей, за самих себя, прося у Бога прощения, Господи, помилуй меня. Матери, сестры, сестры-матери, кто рожавшие детей, если ваши дети сегодня заблудились, то иди к Богу, сестра, поклонись Богу и скажи: Отец, прости меня, это я, как мать, не доложила, не досказала, прости. У кого нет мира с отцом, с матерью, я прошу вас, сыновья, дочери, подойдите сюда, помолитесь Богу, покайтесь и начните новую жизнь во Христе. Кто желает благословения от Бога, переступай через свою гордость и склоняйся пред Богом. Склоняйся пред Ним. Склоняйся, брат. Не гордись. Не гордись своим, не гордись. А Богу поклонись. Чем ниже ты себя склонишь пред Богом, тем больше подымет тебя. Склонись пред Богом. Склонись. Бог гордым противится. Он смиренным душам дает благодать. Смиренным душам. Сыновья, дочери, девчонки, юноши. У кого нет мира с отцом, с матерью. Кто же оскорбительное слово сказал матери или отцу? Склонись, судя, пред Богом. Попроси у Бога, чтобы Он изгнал из твоего сердца все негодное, нечистое. Чтобы любовь Божья наполняла твое сердце. Любовь, которая от Бога. Она от Бога. Послушай, любовь, Он ее дает даром, но смиренному сердцу, смиренному сердцу. Молись, церковь, молитесь, братья и сестры, молитесь, может быть, рядом стоящих с вами, которые не имеют сегодня любви, где скандалы в семьях, и вы знаете об этом, что эти семьи погибают. Вы же знаете, они сейчас стоят и не двигаются, потому что дьявол не желает, чтобы в их семье был мир. Молитесь о таковых, которые сейчас на грани развода, где дети в ужасе от своих отцов. Молитесь! Братья, отцы, если кто-то чувствует обличение от Духа Святого, кто неправильно относится со своими детьми, молитесь также, преклоняйте свои колени пред Богом, чтобы Бог убрал из вас суровость, но чтобы дал любовь в сердца ваши. Без любви никто не войдет в Царство Небесное. Наш Бог Отец есть любовь, Он хочет, чтобы мы, Его дети, имели эту любовь. Молитесь, друзья, молитесь. Я готов здесь стоять, звать, звать и звать народ Божий к покаянию. Порой мы, верующие люди, больше всего нуждаемся в этом покаянии. Больше всего порой нуждаемся. И сегодня Господь готовит свой народ. И время начаться суду с Дома Божьего, не с кого-то, а с Дома Божьего начаться. И кто желает сегодня осветиться, кто желает сегодня, чтобы Дух Святой сегодня работал в твоем сердце, чтобы Он пронзил тебя, чтобы Он, Господи, исцелил тебя от всего негодного, ты подойди к Нему. Ты забудь сейчас про время, про свои пирожки, про свои... Иди к Господу, пока Он тебя зовет. Скоро наступит время, люди будут ходить от моря до моря, не дадут покаяния, не найдут покаяния. А сегодня Бог тебя зовет. Бог зовет покаянию, народ Божий сегодня. Молитесь, друзья. Молитесь. Молитесь, матери, отцы, молитесь. Взывайте к Богу. Взывайте. Взывайте. Чтобы любовь Божья сошла сейчас Духом Святым на это место. А то, что я не договорил вам, пусть сегодня Бог договорит Духом Святым сердца ваши. Братья, сестры, молись, церковь. Молись, молись, церковь, молись. Пусть Дух Божий сейчас наполнит тебя. Пусть Дух Божий сейчас наполнит тебя. Чтобы ты, исполнивши силы Святого Духа, пошел и говорил другим людям о Христе. Боже, помилуй. Господи, простри свои руки отцовские на народ свой. Господи, простри руки свои на народ свой и благослови Твоим благословением отцовским. Боже, помилуй свой народ. Помилуй от зла. Помилуй, Господь, от распри, от вражды, Господь. Помилуй. Помилуй, Господи. Помилуй, Господь, и сойди на это место Духом Твоим Святым.
кто желает прощения, исцеления, Боже, помилуй таковых. Даруй просимое. Господи, через возложение братских рук, Господи, говори, совершай свою работу в сердцах кающихся душ. Совершай. Господи, действуй могущественно, прошу Тебя, Господь. Духом Твоим Святым совершай свою работу, прошу, молю Тебя, Господь. Очищай нас, Господь. Очищай, Боже. Говори, Господь. Говори. Говори, Господи. Многие еще души стоят, посмотри, Отче, которые не имеют нужды в покаянии, которые больше всего нуждаются в покаянии. Они сегодня отрекаются от покаяния. Господи, помилуй таковых, чтобы увидели себя, кто мы есть пред Тобой. Чтобы открой им глаза, Господь, открой каждой душе глаза, что мы все согрешили и лишены славы Божьей. Все до единого, лишены, но по милости Твоей еще живы, по милости Твоей еще дышим. Помоги поклониться моим братьям и сестрам. Помоги, Господь, склонить свои колени пред Тобой. Научи, Господь, тому, что мы не знаем. Открой глаза наши духовные, чтобы мы поняли, кто мы есть пред Тобой. И просили милости у Тебя, Боже, помилуй. Помилуй церковь, Господь. Помилуй народ свой, Господь, чтобы никто не погиб. Но чтобы все были Твоим детьми, Твоим наследием. Твоими наследием. Чтобы исполняли Слово Твое. Исполняли, несли его другим людям. Господи, помилуй. Чтобы в семьях был мир, любовь, Господь, которая от Тебя исходит, это любовь. Помоги и благослови. Кто желает покаяния, кто желает примирения сегодня с Богом и со своими близкими. Если ты желаешь примирения со своей женой, со своим сыном, подойди сюда к алтарю и скажи: Господь, это я, который больше всего нуждается в Тебе. Если апостол Павел говорил, что он самый первый грешник, то кто мы, братья и сестры? Кто мы? Господь, говори. Господи, я немощный. Я не могу ничего, Господь, но Ты можешь все. Ты можешь все. Книги Второзакония. Боже, говори. Боже, говори. Говори, Господь. С народом Твоим, Господь, говори. Боже, я ничего не могу сделать, я человек, но Ты можешь, Господи, говори к народу. Боже, говори, прошу Тебя, Отец, Тебе наше упование, на Тебя надежда, Господь. Прошу, Боже, говори. Боже наш, Ти бачиш тих, які вийшли наперед, Господь, наші діти, Господь. Їхнє серце торкнувся Святий Дух, вони вийшли з того покаяння, Господь, простити їх, очисти їх, омий їх, Господь, благословити їх. Вони живуть в останній час, непростий, нелегкий час, Господь, скільки треба багато мати сили, щоб не потонути в морі зла, Господь, дай Бог, ти ж поможити їм, Господь, скрізь, де вони вращаються, де вони бувають в школах. Боже наш, остати вірними Тобі, коли приходять різні іскушення, Господь, дай їм сили, Боже наш, наділи силу Святого Духа, щоб вони преодолювали всі іскушення, Господь, дай Бог, і були вірні Тобі, благослови, Господь, благослови. Ми їх благословляємо іменем Твоїм, це діти наші, Господь, це майбутнє наше, і це вже теперішні наші церкви наші, Боже наш, наше бажання, щоб були сильні, Господь, в вірі, щоб ми любили Тебе, служили Тобі, і йшли за Тобою, Господь, дай Бог, і прославляли Твоє святе ім'я, Господь. Ми вручаємо Твої руки, святі надійні, під Твою опіку, Твоє благословіння. І Тебе саме дякуємо, Господь. Дякую Тебе, що Ісус, за це зібрання, Твоє слово, за Твоє благословіння, за все Тобі. Слава і хвала, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Будь ласка, вставайте, дітки, займайте своє місце.
Братья и сестры, вы присаживайтесь. У меня еще есть вторая часть. Я продолжу, часам 12 закончу. Не возражаете, не? Ну а куда нам от Господа, правда? Вот вы знаете, мы современные христиане, настолько сами себя ограничили, да? 2 часа типа тебе, Господи, мы пошли, бай-бай. Поставь там галочку, что мы у тебя были. А вы помните, как наши братья собирались и сестры? Да? Со второго жилья там или с третьего падали, да? Засыпали всю ночь, да? А во времена Ездры, как они стояли, слушали Слово Божие, написано, от рассвета до обеда стояли. Вот была жажда по Боге, да? Ну, конечно, это 12 не буду, я понимаю. Пока еще живем во времени и пространстве, да? Знаете, зачем я остался? Просто хочу вам напомнить. Вообще, знаете, что для начала хочу что сказать? Вместе с вами. Слава Богу. И только Ему. Напомню вам. Наша миссия называется «Околи друзів». Я думаю, украинцам переводить не надо, что такое, да? Мы занимаемся конкретной помощью христианам, я подчеркиваю, семьям христиан, усыновлять детей с Украины. Мы это делаем как миссия христианская бесплатно. Единственное, что вы заплатите, это государственная фи, не более как. Чтобы вы не попали в коммерческие структуры, в руки, где с вас будут $1000, там сотни, там, или сколько, там, не знаю, 20-30 там требуют за, ну, делать просто деньги, да. За подробную информацию можете подойти ко мне. Вы знаете, братья любезно разрешили, там есть у нас книги, так, пишет моя жена. Они написаны на основании конкретных жизненных историй. Кто-то был вор в законе. Вы знаете, я его знал лично, этого человека, в 90-х годах, он вошел в десятку самых известных преступников, наверное, 20-го столетия. Мы этот рассказ так назвали «Закон для вора в законе». Так, самые судьбы разные, каких только нету, да. Тут все с Украины народ, да? В основном, да? Вот вы знаете, таких фамилий, как в Украине, нигде не встретишь. Мы приехали на Черкащину, да? Провели собрание в небольшой деревне. Сестра там была, жена пастора, так, за 70 ей. Я когда меня спросил у нее фамилия, она мне говорит, знаете как, прости, Боженька, и побежала. Я говорю, вы меня не поняли. Я говорю, паспорт показала, прости, Боженько. Ну, где такую фамилию встретить? Вы мне скажи, как только не в Украине, правда? Ой, так, знаете, самое интересное, это прости, Боженьки, да? Я не знаю, как вы, но я впервые в своей жизни, может быть, вы встречали, я увидел человека, который за свою жизнь, я не знаю, как это с медицинской точки зрения, но факт, она 4 раза болела раком разных органов. У нее нету желудка. Я говорю, сестра, что ж у вас там вместо желудка? Она где-то так по-простому рукой махнула, мне говорит, а там какая-то тряпочка у врачей пришили. Я думаю, Господи, тут с желудками то болит, то колит, то давит, да, а она с тряпочкой, ей уже за 70, да, и Бога славит. Да сколько таких чудес не творит Господь. Вчера и вовеки тот же. А знаете, моя жена, да? Она же из близнецов у меня, да? Но когда им было по 2 месяца, этим девочкам, да? Их разлучили в разные страны, в разные города. И только через 35 долгих лет эти 2 абсолютно похожие друг на друга женщины встретились. Мы сейчас написали книгу, это, знаете, труд серьезный, многолетний. Называется «А звезды видели все». Так, книга сочинения, предназначена жить, да самые разные судьбы. Знаете, я знаю, я не нарушаю правил церкви, я не буду продавать эти книги. Братья мне сказали, я это всегда подчиняюсь. Ну, братья, позволь там какой-то стол поставить, да, братья, и положить эти книги, кто из вас хочет, да, за пожертвование. Пожалуйста, можете это сделать. Поддержите наше служение, не скрываем, мы далеко уже не бизнесмены. Передвигаемся из церкви, чтобы, знаете, успеть просто. Пока еще жив, чтобы успеть как можно большим людям рассказать о Христе. А Богу нашему... Вот, знаете, ничего не хочется мне говорить аминь. Что у вас сегодня происходит, а? Вот, знаете, хочу вам сказать, по практике таких собраний. Сегодня у вас есть человек здесь есть какой-то. Вот сегодня здесь присутствует человек. Вот вы услышите. В вашем собрании. Который слышал призыв к покаянию. Который видел, что люди выходили на покаяние. А сам не вышел, но которому больше всего нужно сегодня покаяться. Кто ты, человек?
Послушай, кто ты, человек? Это Бог к тебе обращается. Тебе сегодня нельзя выйти за порог молитвенного дома, не покаявшись. Ты это запомни. А Богу нашему слава, Отцу, Сыну и Святому Духу, и весь народ скажет. Аминь. Будьте благословенны, друзья. Брати і сестри, ми брату Віктору Резнику дозволили там поставити свої книги, які він вже казав, хто бажає їх придбати, пожертвувати на служення їхнє. Ви можете це зробити, будь ласка. Тому що воно нічого безплатно немає, ні в Америці, ні в Україні. Все, що воно печатається, за нього треба платити. Я розумію, що вони там заплатили. Хочете почитати книги, візьміть, але пожертвуйте щось на служення, на їхню місію. Хай Бог благословить вас. Дві записочки, які поступили. І, можливо, ще хтось має якусь нужду умити сказати, ми будемо мати останню молитву за нужди, і тоді з миром Божим будемо роз'їжджатися. Прошу помолитися за наших дітей та внуків, щоб вони всі були спасенними та отримали вінець життя. А внукам хай Бог дасть добру долю та судьбу від Господа. Щиро дякуємо за молитву, батьки просять. Прошу помолитися за мою операцію, щоб Бог благословив руки врачів та щоб операція пройшла успішно. Дякую Господа та вас за молитву, ваша сестра. Просить, щоб помолили, щоб Бог благословив руки врачів, щоб пройшла успішна операція. І за своїх внуків, щоб вони, саме головне, спаслися і мали щасливу, добру долю. І за дітей, батьки просять. А можливо, ще хтось має якусь нужду? Будь ласка, скажіть, ми будемо мати нашу молитву за нужди. Ну, ще раз нагадую, згадуйте за Віктора Кученюка, що він скоріше встановився повністю в здоров'ї. Прийшов зібрання, міг прославити Господа і разом з нами трудитися. За остальних хворих моліться, моліться, хай вас Бог благословить. Давайте всі станемо ноги і вознесемо цю щиру молитву перед нашим Господом. Молимося. Боже наш, ми ще раз за час перед тобою стоїмо, Господь. Ми возносимо молитву до тебе, Ісус, і дякую тебе, Господь, хвала тобі, слава тебе за цей весь день, за зібрання, яке робив для нас, за благословіння твоє, Боже наш. І ці нужди ми несемо до тебе на руках молитви. Ти бачиш тих, хто буде на операції, Господь, і благослови руки врачів. Наш Господь дорогий, яви твою силу і славу, Господи, Бордаш. І дай повне здоров'я, Господи дорогий, щоб операція пройшла успішно, щоб твоє святе ім'я, Господь, прославилося, Ісус. Благослови цю сестру, Господь, яка переживає, Ісус дорогий. Дай успішну операцію, Боже наш. Батьки просять своїх дітей і внуків, щоб вони спаслися, щоб вони служили тобі, щоб вони йшли за тобою, Господь. Ти дай їм щасливу, прекрасну, благословенну долю, Ісус. Благослови нас, дорогий Господь. Ще ми просимо за хворих, Господь. Брата Віктора Кучернюка, благослови, Ісус. Дай йому повне здоров'я. Восстанови швидше його здоров'я, Господь. Віктора Снітка, Господь, і останні всіх хворих, ми до тебе несемо на руках молитви, Господь. Віті Губарика, синочка, якому зробили операцію, Ісус, благослови. Хай восстановиться його здоров'я, Ісус. Хай твоє святе ім'я прославиться, Ісус, дорогі. Ті, хто знаходиться вдома або хворий, Господь, в госпіталі, зайди туди, утішайте їх. Наших братів і сестер, Господь, які не можуть бути в зібранні, а тільки дивляться по комп'ютеру, Господь, нас, Боже наш, благослови. Того лікарня з любов'ю, Господь, та ребоктор. І останніх хворих, Ісус, благословляй. Ісус, дорогі, можливо, ти готовий ще вже до переходу. Старших наших братів і сестер, приготуй, Господь, їхню душу. І саме головне, щоб вони мали живу надію і віру на тебе, уповання на тебе. І чекали того славного дня, коли ти покличеш небесні оселі. Благослови брата Віктора, який сьогодні, Господь, говорив слово твоє, його служення благослови, його місію, Господь, Боктор. Брата Сашу Федорчука, який посвятив себе для праці з дітьми, благослови його служення. Боже наш, всіх тружників нині твої, ми благословляємо іменем твоїм. Дай їм натхнення, дай їм сили, успіх в їхній праці і твоє благословення. Ісус, Україну благослови, дай мир для України і цей край, де ми живемо, пробуди, Господь. Всі ми, Господь, Боктор, звертаємося до тебе. Милості тебе просто защити і твого благословення. І тебе за себе дякую, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога.